Приїхало дуже багато працівників поліції, спецтехніка на території сільської ради. Ну, люди якби починають чинити супротив, бо вилучають деревину без правовстановлюючих документів, якщо немає. Вилучають лісопильні рами, вилучають дробилки і так далі. Це справа в тому, що насадження ці по дубу, вони були, ну, якби незаконно вирубані на території Житомирської області. Я не знаю, Червоновольське лісництво, а яка там площа, що по чому, не одні інформації. У рамках кримінальних проваджень проводяться заходи, у тому числі функціоновані обшуки. Як тільки у нас буде більше інформації, ми зразу надамо. Да, там я можу підтвердити, що там працюють наші поліцейські, але поки що це все, що я можу вам сказати.